31 березня – вибори президента України. І саме від кожного із нас залежить майбутнє нашої держави. Нагадаємо, 31 березня 2019 року з 8 ранку до 20 години вечора виборцю необхідно взяти із собою один із документів – паспорт у формі книжечки або ID-картку. Увага! Якщо у виборця паспорт у вигляді ID-картки, обов'язково необхідно взяти із собою витяг з Єдиного державного реєстру щодо реєстрації місця проживання, військовий квиток або тимчасове посвідчення громадянина України, отримати виборчий бюлетень, проголосувати за обраного кандидата і опустити бюлетень до виборчої скриньки. Виборцю заборонено робити зайві позначки у бюлетені, здійснювати фото або відеозйомку під час заповнення бюлетня, передавати свій бюлетень іншим особам, отримувати його від інших осіб, окрім членів комісії, допускати присутність інших осіб у кабінці для голосування. Якщо виборець помічає порушення виборчого процесу, необхідно терміново звернутися до поліції, офіційних спостерігачів або голови виборчої комісії. За порушення на виборах передбачається кримінальна відповідальність. Приходь на вибори, виконай свій громадянський обов'язок.